Уже вдруге українські артисти об'єднуються заради шляхетної мети – допомоги хворим на лімфому. Акція під назвою «Я буду жити» відбулася в одному з торгових центрів столиці. Його відвідувачі мали змогу послухати пісні гуртів «Бахрома» і «Персона Грата», а також співачки Альоші. Окрім того, у межах благодійного марафону було влаштовано продаж дизайнерських тематичних футболок і презентацію фотовиставки за участю зірок українського шоу-бізу. Незмінним ініціатором події лишається лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Цього разу йому вдалося долучити до акції Альошу, Еріку, а також гурти «Время і стекло» і «The Mannequin». Ініціатором на початку була група «Друга ріка», тобто все починалося з того, що ми збирали гроші на хворих, на лімфому людей. Було минулого року, ми в вересні зробили концерт, відгукнулися майже всі музиканти, до яких я звернувся. Ідея продовжити, не зупинятися, виникла вже навіть не в мене, а в наших, в нашої піар-служби, бо в мене трохи руки опустилися, бо, на жаль, ми тоді збирали гроші і на лікування і мого брата, і, на жаль, його не вдалося врятувати. Перед концертом організатори розповіли про статистику і ситуацію із захворюванням, що склалася в Україні. Усім присутнім волонтери дарували зелені стрічки. Вони символізують небайдужість і поінформованість. Якийсь момент піару в цьому є, звичайно, так? Але, слава Богу, не власного піару, а завдяки твоєму обличчю, завдяки тому, що ти публічна людина, цей піар цієї конкретної, наприклад, акції – може стати корисним для людей. Тобто ти можеш використати свою професію, свою публічність у хороших цілях. І кожен артист має, мені здається, займатися благотворительностью. Возможно, это десятая часть зарплаты своей. Почему бы нет? Отдавать на благотворительность. Ну и пиарить, в принципе, это артистам все-таки нужно, чтобы показывать пример. Делайте, занимайтесь благотворительностью. Каждый день делайте что-то хорошее.